Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Стихійні звалища. Стартував сезон їх прибирання. Омолоджують по-новому. Чим відрізняється від попередніх – новий сезон обрізування дерев. Волонтерять з пульверизаторами. Учні пофарбували 35 авт на фронт. Дайджест новин Хмельниччини – тиждень. Весна покаже, хто де зробив сміттєзвалище або й скотомогильник. Рештки свиней на польовій дорозі вздовж Скаржинецького сміттєзвалища виявили батько з сином Кравчуки. Лісівники з сусідньої Лихнівки. Це Росошанська громада. Вивозиться рештки оцей свинячих цих відходів, а сало і м'ясо не знаємо, куди з цих свиней йде. Ну не може свині колоти по 20-30 кілограм 40 і вивозитись на мусорку і викидатися голова зі свині. Ні один хазяїн голови зі свині цілої не викине. Голови, тельбухи та шкіру, які розкладалися просто неба, зафільмувала знімальна група «Суспільне Хмельницький». Нашій кореспонденції місцеві сказали, що мають припущення, звідки там все це взялося, та поки вони офіційно не підтверджені. Весь спектр великий не произведеш, тому що вони вже матеріал вже в стані лізись у той розпаду. Ми можемо провести зараз. Я відібрав падматеріал на собі, бірку в ухо відібрав, і бірка там була. Якщо бірка буде зареєстрована в базі реєстру, у нас реєстр тварин є, ми можемо визначити власника. Не вдалось, повідомив на цьому тижні Суспільному Олександр Солонін. Бірка в базі не зареєстрована, відібрані зразки, каже, застарі. Матеріал, що вже розкладається, не інформативний, підтвердив нам представник головного управління Держпродспоживслужби в області Ігор Гузар. Тому, каже, здебільшого не вдається з'ясувати причини загибелі тварин, які потрапляють на несанкціоновані скотомогильники. А вони – явище нерідкісне. Після танення снігу і такі випадки виявляють. Це кожного року таке буває, і навіть в цьому році вже є таких три випадки. В нашій області в цьому році це була Росошанська територіальна громада, Ярмолинецька громада і Чорноострівська громада. Найбільше турбує той факт, що в Росошанській громаді це вже не перший випадок, і на протязі останніх трьох років кожного року є звернення з приводу знаходження, скажімо так, трупів тварин чи побічних продуктів тваринного походження на території громади. На території Хмельниччини, розповів Ігор Гузар, зареєстровано і діють 280 худобомогильників. І в них мали б ховати загиблих від інфекційних хвороб тварин з дозволу органів місцевого самоврятування. Наприкінці цього тижня наша кореспондентка свинячих решток на їх попередньому місці польовій дорозі не побачила. Староста з Росошанської громади Леся Гуменюк запевнила, що усе захлорували і захоронили. Якщо скотомогильники не є місцем, яке було чітко визначено, то вони все одно є потужним негативним джерелом впливу на навколишнє середовище, тому що хвороби, які там є, вони можуть зберігатись в такому латентному стані і десятки років. Вивільнення таких небезпечних агентів, воно несе загрозу не тільки для тваринного світу, а також можуть постраждати і люди, тому що це такі небезпечні чинники, які можуть викликати захворювання в людей. Низька екологічна культура населення – серед основних причин виникнення стихійних скотомогильників і сміттєзвалищ. Так кажуть Суспільному місцеві екологи, з якими ми спілкувалися під час зйомок кадрів, які ви бачили. А це – ліс на околиці Шепетівки, знятий нашими кореспондентами. Пластиковими відходами та іншим непотребом тут закидана чи не кожна заглибина. Подекуди смітники площею в десятки метрів. Ця ділянка – одна з найпроблемніших. Засмічення вилазять на поверхню щовесни, кажуть у Шепетівському лісництві. Коли от саме такий час і відкриваються площі, і таке сміття якраз дуже видно для людського ока. Хочемо наголосити і донести до людей все-таки, щоб такого не допускали, адже це наша природа і наше здоров'я. Працівники груп оперативного реагування торік склали 42 протоколи щодо засмічення лісів, 11 вже цього року, повідомляють у Подільському лісовому офісі. Їх передають правоохоронцям, штраф за таке адмінпорушення – 425-850 гривень.
Проте, з досвіду попередніх років, кажуть лісівники, встановити порушників практично неможливо. Припускають, це місцеві, які проживають поруч із лісом у приватному секторі. До речі, вивезення сміття їм обходиться у 34 гривні на місяць з людини. Такий тариф для населення встановило Шепетівське ремонтно-експлуатаційне підприємство. Цього тижня шепетівські лісівники взялися за прибирання. Кажуть, це звична практика. І якраз займаємося у даному випадку прибиранням території від засмічень. Треба наголосити в тому, що до кінця ця проблема є невирішеною, тому що люди недостатньо свідомі по цьому питанню, виносять і засмічують нашу територію. Такі акції проводяться в нас постійно, більше весняний період і осінній. Державна лісова охорона постійно працює у плані недопущення засмічень територій лісових. Проводяться рейди, складаються протоколи на порушників, хто засмічує ліс. Коли в лісах отакі сміттєзвалища утворюються, тому що це ж все роблять люди, можливо, не розуміючи, що вони роблять, але оцей метод закопування або присипання певним шаром, він не є екологічним, тому що, знаходячись під невеличкою товщею ґрунту, нічого не відбувається хорошого з цим сміттям. Пластик може там дуже багато і багато років знаходитись, поступово деструктуруючись у вигляді мікропластика, забруднювати ґрунт і надходити до підземних вод, а відповідно потім і до поверхневих вод. Поліетилен треба збирати і передавати на відповідну переробку, оскільки саме такий шлях на сьогодні вважається найбільш екологічним у сфері поводження із матеріалами з пластику. У 2023-му органи місцевого самоврядування ліквідували близько 150 несанкціонованих сміттєзвалищ загальною площею 22,5 гектара. Законодавство містить чимало прогалин, оскільки власників відходів, які створюють стихійні сміттєзвалища, встановити практично неможливо. Весь тягар захоронення таких відходів покладається на органи місцевого самоврядування та місцеві державні адміністрації. Такий підхід не стимулює власників відходів належно поводитися із ними. Більше того, всі без виключення сміттєзвалища та полігони твердих побутових відходів, що офіційно експлуатуються в області, а їх 746, не відповідають вимогам закону України про управління відходами. До речі, якщо ви стали свідком фактів заподіяння шкоди природі, можете подати електронне звернення у застосунку «Екозагроза». 35 автомобілів від початку повномасштабного вторгнення пофарбували для військових на фронт у Хмельницькому вищому професійному училищі номер 4. Волонтерять випускники і теперішні учні закладу. Про це розповів директор Сергій Михайлов. Каже, автівки їм доправляють волонтери. Враховуючи те, що ми готуємо кваліфікованих робітників з професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, компетентність, одна із компетентність якої є фарбування автомобілів, тому ми активно залучаємося до цієї роботи. Фарбою з пульверизатора покриває Тойоту Валентин Третяк. Каже, це 12-й автомобіль, який разом із батьком підготували для військових. Зелений, темно-зелений, білий, сірий. Яка хлопцям потрібно, таке і робимо. І машини побиті є, з передка приходять, робимо, відправляємо назад, ремонтуємо, фарбуємо. Цей пофарбований вантажний мікроавтобус волонтери уже повезли військовим, в училищі чекають наступного. У Хмельницькому цього тижня триває обрізування дерев. Комунальники відмовились від так званого омолодження, коли повністю стинали крони. Бо дерева погано переживали такі маніпуляції або й зовсім не переживали. Частина дерев дійсно померла. Причина померла тому, що померло, чи тільки виключно в обрізці, чи ще якісь інші були шкідники, я не знаю, там коренева гниль. Це досить таки важко. Досить таки багато дерев отримали пошкодження. Це не добре. Ми це зрозуміли і, власне, ми це припинили. Міські комунальники навчалися діагностувати дерева та доглядати їх за новими стандартами. Для цього до Хмельницького у лютому приїздив керівник Польського інституту дерева П'єтр Тишко-Хмельовець. Тепер крони формують. Формувальну обрізку ми виконуємо до вегетаційного періоду, поки не розпускається брунька. Санітарну обрізку ми виконуємо на протязі року. Це таке як суха гілка, надламана гілка, яка несе загрозу життю і здоров'ю пішоходам, транспортним засобом. При виконуванні там формовочного обрізку зрізається не більше там 20% крони,
щоб не нести шкоду дереву. Якщо помічаєте, що десь це роблять не так, пишіть у коментарях. Наразі це все.